Васильовичем. Скільки разів ми із заздрістю спостерігали за тим, як живуть люди в розвинених країнах світу. Щасливі студенти, які навчаються в престижних університетах, навіть якщо їх батьки не дожили до цього моменту. Пенсіонери, які відпочивають на найдорожчих курортах світу. Люди похилого віку, які можуть дозволити собі робити подарунки своїм онукам. Люди, які змогли зберегти свій фінансовий спокій, навіть у разі настання непередбачуваних життєвих обставин. Ці люди, за якими ми спостерігаємо, вже давно зрозуміли для себе важливість страхування життя. Саме завдяки цьому вони можуть почуватися впевнено за будь-яких обставин. Серед цих щасливих людей є і 90 мільйонів клієнтів MetLife. 24 березня 1868 року компанія розпочала свою роботу. Першими клієнтами компанії стали моряки та солдати. Вже на початку 20-го століття компанія займає майже 50% ринку у сфері промислового страхування у Сполучених Штатах. До 1930 року кожен п'ятий мешканець Сполучених Штатів та Канади був клієнтом MetLife. 1934-й, за версією журналу Fortune, MetLife – найбільша компанія світу. 1941-й. Сполучені Штати вступають у активні бойові дії у Другій світовій війні. MetLife інвестує 51% своїх активів у внутрішні облігації державного займу США на військові цілі. Після закінчення війни страхові виплати компанії складають більше 46 мільйонів доларів. 1991-й. Розмір страхового покриття по всіх діючих полісах страхування життя вперше у світі перевищує 1 трильйон доларів. 2010-й. MetLife купує акції Alico. Сьогодні MetLife присутня на всіх континентах. MetLife у світі – це компанія, яка вже 145 років ставить клієнта понад усе. Підтримує економіку. Займається благодійністю та спонсорством. За даними Європейської ради з фінансової стабільності, MetLife – одна з найбільш важливих страхових компаній, на яких тримається стабільність світової фінансової системи. MetLife – компанія, яка змінила на краще життя мільйонів людей у всьому світі та продовжує це робити. Кожного дня ми маємо змогу із сумом спостерігати за сьогоднішньою ситуацією в Україні. Ми бачимо наших обдарованих, розумних, талановитих дітей, які не мають можливості отримати гідну освіту. А ті діти, які все ж навчаються, здобувають освіту у далеко не найкращих умовах. Якщо з простим українцем станеться щось непередбачуване, ніхто не подбає ані про нього, ані про його сім'ю. Ми із сумом можемо спостерігати за пенсіонерами, які змушені виживати, а інколи і жебракувати, через те, що рівень пенсійного забезпечення в Україні вже давно не залишив шансу на гідне життя. Скоріше за все, люди, за якими ми спостерігаємо, ніколи не чули про страхування життя, а можливо, не хотіли чути. Ми сьогодні повинні знати, що і в нашій країні ми можемо гідно жити і повинні подбати про це самі. Саме задля цього компанія MetLife прийшла в Україну. 16 липня 2002 року компанію зареєстровано в Україні. Сьогодні в офісі компанії працює близько 120 осіб, які надають клієнтам сервіс найвищого рівня. 20 листопада випущено перший поліс. Сьогодні у нас понад 100 тисяч клієнтів. У 2003 році компанія здійснила першу страхову виплату. А сьогодні загальна сума страхових виплат перевищує десятки мільйонів гривень. З 2012 року компанія розпочала здійснення виплат по дожиттю тим клієнтам, що 10 років тому довірили нам своє фінансове майбутнє та не помилились. Агентська мережа компанії працює по всій території країни, а нашими партнерами є всі найбільші страхові посередники на ринку України.
Ми вже досягли високих результатів. Проте наша мета в Україні – зміни на краще. Наша місія – це українці, які відчувають свою фінансову захищеність, незважаючи на життєві обставини. Українці, які впевнені у фінансовому захисті своєї сім'ї. Молоде покоління, яке дивиться впевнено у доросле життя. Люди пенсійного віку, які можуть розраховувати на гідний рівень життя. MetLife – це ваш надійний партнер у сфері фінансового захисту, накопичення коштів та пенсійного забезпечення. Ми працюємо задля вашої впевненості у завтрашньому дні.